Друзі, привіт! Сьогодні ви знову у мене на кухні. І у мене сьогодні на обід розсольник. Просто звичайний собі розсольник. Звісно, що я Америку не відкриваю, нікого абсолютно не вчу. Ви всі дуже гарні хазяєчки. Я просто впевнена в цьому. Але я ж просто ділюсь своїм життям. Отже, він на курячому бульйоні. Тут куряче філе, як бачите, порізане. Картопля, рис, морква, цибуля. Що тут ще у мене? Лавровий лист і огірочки. Огірочки я не нарізаю, а натираю. Я їх люблю натирати на терочку. Ось на таку от, на бурякову терку я натираю огірочки. Солоні, квашені мої. Мої власні, які я робила влітку. Ось вони. Так. І їх залишилося уже, до речі, дуже мало. Саме таких, які стояли в холодильнику. Це найкращі вони за смаком. У мене є ще дві баночки огірочків квашених, які закриті, закатані в банці. Тобто вони прокисли, проквасилися. До речі, ось вони. Зараз. Ось вони в мене стоять. Ось ці дві баночки. І ще в мене дві банки помідорів маринованих. Я вже теж мариновані їла. Це така плитка, друзі, вона не брудна, навіть якщо здається, що оце ось такі потьоки, ні, це такі плями, це такий візерунок, так намальована, така вона є. От. Значить, огірочків додавала на цю кастрюльку, це в мене мала кастрюлька, ви бачите, що тут вона така, ну, нема навіть 3 літрів, по-моєму, 2,8. От, літра. Тут у мене два середніх огірочка потерті на терку, і їх було трошки малувато, але оскільки я огірки тепер бережу, то я, ну бачите, я ще раз повторюю, що в мене не дуже їх багато залишилося в банці, то я просто взяла оцей розсіл і налила сюди. Тим більше, що в мене якраз він був густуватий, цей розсольник. Навіть можна ще трошечки додати. Зараз я попробую, який він по кислоті, перевірю. І розсів огірковий абсолютно нічого поганого не зробив, не нашкодив. Він додав кислоти своєї. Звісно, що я могла би третій огірок також дотерти, якого не вистачало. Але я ж повторююсь, я дуже їх тепер уже економно використовую. І замість огірка в мене пішов розсіл. А морква – це відварена морква, яка була у бульйоні. Тобто там була цибуля, морква, петрушка. Цибулю, звісно, що викинула. Моркву і петрушку із бульйону я також дістаю. Я їх не використовую тоді уже у своїх стравах. Я отаку відварену моркву завжди дістаю. Петрушку я з'їла. Будете, можливо, здивовані, але я дуже люблю відварну петрушку. Коли вона відвариться в бульйоні, я реально взяла і той корінь з'їла абсолютно без нічого. Зараз він мені так пахне. Я так скучила за цим запахом, за цим ароматом. Я дуже люблю розсольник. Друзі, привіт! Ви в мене на кухні. І сьогодні я смажу гарбуз. Як бачите, смажу його на сковорідці. Ось саме такий от гарбуз. Я спеціально принесла ще один. Ось тут поклала його. Це ціленький, я його ще не розрізала. Гарбуз Хокайдо. Я їх купила багато. Вони були по акції ще восени. І я їх закупила собі. І думаю, що навіть і взимку будуть ще в мене. Значить, і я вже варила кашу. Дуже-дуже смачна. Суп-пюре робила із нього, теж дуже-дуже смачненький виходить. І оце вирішила посмажити. Дивіться, мабуть, ви звернули увагу, що я смажу його одразу зі шкіркою. Я думаю, що ви це побачили. Дивіться, шкірка у нього дуже-дуже тоненька. Ну, власне, тут можна навіть сказати, що шкірки і немає. А, у мене навіть є ж один ще кусочок. Зараз я його візьму. Ось у мене він. Дивіться, просто він не помістився у мене сюди тут на сковорідку, тому я залишила його ось навіть. Бачите? Якраз вам хочу і показати. Ну, так і покладу його зараз. Дивіться, яка тонесенька в нього шкірка. Ви це бачили? Дивіться.
Ну, я думаю, що господиньки, які люблять гарбузи і вирощують, то знають цей сорт. Шкірка, ну, просто якась міліметрова. Ну, навіть менше, ніж міліметр, мабуть. Неї майже немає. І я прочитала в інтернеті, що це єдиний гарбуз, який можна готувати прямо зі шкіркою. Ну, не в кашах і не в супах, а у, при запіканні. І що коли цей гарбуз запікати разом зі шкіркою, то шкірка при запіканні стає м'якою. І що її також можна навіть їсти. Друзі, це так. Це дійсно так. Боже, я вперше таке буду випробовувати. Ну таке, знаєте, як ото, ну просто шкірочка, ніби у яблука чи як, воно і виглядає навіть так. Значить так, він вже в мене в принципі посмажився, так, він абсолютно вже протикається, тому що він вже з обох сторін, це я вже перевернула його. От, я його посолила, і у мене тут на сковорідці перед ним смажилася куряча грудка, вірніше філешка, господи. Тобто я робила собі відбивну курячу. І прямо на цій сковорідці, прямо ж у цьому маслі, я вирішила, не миючи цю сковорідку, просмажити гарбуз, тому що ну, там у тому ж маслі залишилися там спеції від філешки, так, від курячої відбивної. Там я її карі посипала чорним меленим перцем. І, в принципі, все це перейде також і на смажений гарбуз. І те, що він уже так пахне мені, ви не уявляєте, він пахне смачно. Тобто він пахне і разом гарбузом смаженим, і, ну, і спеції відчуваються, особливо карі. І мені це вже подобається. Так, все, друзі, він вже готовий. Виключаю. Зараз буду вечеряти. Це в мене на вечерю така буде смакота, відбивна куряча і смажений гарбуз. Усім, хто їсть, смачного! І мені також!